Розпочинаємо інформаційний день на Суспільному Волинь. В студії Ірина Сватула. Доброго ранку. Через погодні умови сьогодні з Луцької автостанції номер 1 відмінили виїзди майже 20 рейсових автобусів. Про це розповіла диспетчер Руслана Єленіна. У напрямку сіл Бабулочі, Жабче, Берестечко, Коритниця, Угли, Пержа, Берегове, Торчин, Бездоріжжя. За словами диспетчера, впродовж дня ситуація може змінитися. Від учора 80 одиниць снігоочисної техніки працює на дорогах державного значення в Волинській області. Залучено 7 грейдерів. Про це кореспондентам Суспільного розповів заступник начальника служби автодоріг в області Юрій Рушкевич. А Володимир Несторов, речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області, каже, рятувальники витягли із заметів 2 швидкі, 2 рейсових автобуси, 4 вантажівки. Ситуацію на обласних дорогах відстежуватимуть і надалі наші кореспонденти. Більше в наступних випусках. З 3 автівок, які їздять на виклик до пацієнтів Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1, в умовах снігопаду працюють 2, розповіла директорка комунального медичного закладу Лідія Кривдик. Каже, машини зношені та потребують заміни. Десятка «Жигулі» – це 2001 року, вже вона взагалі вже знос такий, я боюсь, сьогодні не пустила, тому що така погода, то що тільки одне колесо тормозить, ви представляєте, що це таке. І 2 тринадцятки є. Вони теж 8-го року ремонтую щомісяця. Кошти йдуть сумасшедші. Я як керівник повинна рахувати кошти. Ці автомобілі які наявні беруть до 13-14 літрів зараз. Потреба в нас є зараз знос автотранспорту більше 100% в 90% випадків, тому потреба в автомобілях тільки на Ковальське МТМО ще треба близько 15 автомобілів, щоб перекрити службу сімейної медицини. Нагадаємо, 12 грудня до Луцька привезли 23 автомобілі, які придбали в рамках реалізації субпроекту Світового банку за співфінансування з місцевих бюджетів для волинських сімейних лікарів. Усього на машини витратили 8 мільйонів 257 тисяч гривень, розповів начальник профільного управління Ігор Ващенюк. 26 вересня 2018 року в системі «Прозоро» було оголошено міжнародні конкурсні торги по закупівлі автотранспорту. Відповідно, в полі нашої уваги виходили, коли розроблювали технічне завдання, виходили з вартості експлуатації. Хотілося, щоб машини були, попри те, що досить місткі, щоб вони були і достатньо економічні, тому і відповідно, щоб служили довго. Це перший транш автомобілів, тому що на наступний рік також досить серйозне співфінансування, і воно теж буде йти в основному на придбання автотранспорту. Тобто наші амбулаторії, ми розраховуємо, що разом з президентським проєктом сільської медицини будуть забезпечені повністю автотранспортом, який їм необхідний. Волинські митники і прикордонники в Ягодині затримали 2 чоловіків. Їх підозрюють у контрабанді небезпечних наркотичних речовин і холодної зброї. Детальніше телефоном розповіла речниця волинської митниці Валентина Черниш. У пункті пропуску Ягодин волинські митники спільно з прикордонниками виявили і вилучили в громадян предмети, які після проведення експертиз можуть бути визнаними контрабандою наркотиків чи зброї. Зокрема, у рейсовому автобусі Варшава-Харків у чоловіка виявили трубку для коріння і рослинного походження темно-зеленого кольору. Вона схожа на марихуану, і в цього ж громадянина знайдено блістери із психотропними лікарськими засобами. Відповідно до правоохоронних органів надіслано повідомлення про ознаки злочину. Це стаття 305 Кримінального кодексу України «Контрабанда наркотиків». У іншого громадянина, який теж в'їжджав на території України, вилучено 2 ножі в чохлах і штик-ніж. Вони за результатами експертизи можуть бути визнані холодною зброєю. І це стаття 201 Кримінального кодексу України. Слідство будуть проводити міліція, і вже вони будуть визначати рівень відповідальності і умисності у тому злочині, який вчинили громадяни. Найменше позбавлення волі на срок 3 роки.
Школу гончарства відкрили у селі Липини Луцького району при будинку культури. Місцеві діти навчатимуться у ній безплатно, розповів гончар Віктор Дудко. На першому занятті побувала наша знімальна група. Багато років вже це відклалося, що дуже хотів відкрити школу для дітей, щоб це ремесло не вмерло, щоб його ще далі продовжувати. Може, діти і не знають, що в них є цей дар, а от тут він і проснеться. У селі Липини запрацювала школа гончарства «Осередок». Сьогодні тут перший урок. Діти вивчатимуть ази гончарної справи, роботу з глиною на гончарному колі і ліпку. Гончар і викладач Віктор Дудко каже, ця справа корисна для дітей, розвиває моторику пальців, посидючість, творче мислення. Один пальчик тебе тут, другий тут середині. Цепляєш легесеньку глину, цепляєш і піднімаєш її таку вгору. Це перший раз мені дуже сподобалося. Це цікаво, захоплююче. Трохи втікала від мене, але поралася. У мене вийшов такий глечик з візерунку, хвильками. Були деякі труднощі. З неї можна зробити багато цікавих речей. Мені дуже сподобалося це заняття і я планую ще сюди приходити. Ідею створення школи гончарства Віктор Дудко виношував кілька років. Обладнали приміщення школи за кошти сільського бюджету. З місцевого бюджету було виділено 200 тисяч на переобладнання підвалу під цю майстерню школу і 70 тисяч було виділено на придбання меблів, стелажів, печей і станків для відкриття цієї школи. Школа гончарства у Липинах діє при будинку культури. Займатися учні будуть у двох вікових групах – від 6 до 10 років і від 10 до 17. Саме більша радість, коли діти цим займаються, це їхня усмішка, коли в них щось виходить. Тоді це просто ти і сам задоволений, і дитина задоволена. І якщо мені Бог дав цей дар, я мушу когось далі його передати. І це вся інформація випуску. Наступні новини дивіться за півгодини. Побачимося.